Легендарний Стів Джобс був знаний вегетаріанцем, тож коли його друзі та однодумці ніяк не могли придумати назву для нової IT-компанії, він просто охрестив її на честь своєї улюбленої страви – яблука. Лев Толстой, Альберт Ейнштейн, Білл Клінтон, Пол Маккартні, Бред Пітт, Майк Тайсон. Серед відомих українців вегетаріанцями вважають себе музикант Сашко Положинський, дизайнерка Лілія Пустовіт, телеведуча Марія Єфросініна, політик та бізнесмен Валерій Хорошковський. Дієтологи цю тему неабияк поважають і переконують, що фізіологічно людина скоріше травоїдна, аніж хижак. Подейкують, що м'ясо навіть після термічної обробки зберігає гормони тієї статі, до якої належала тварина. Тож вживання м'яса призводить до дезорієнтації гормональної системи людини і навіть може стати причиною відхилень у сексуальній орієнтації. Так чи інакше, у нашого наступного героя та шеф-кухаря за сумісництвом Олександра особисте життя чудово склалося і до вегетаріанства. До речі, сповідувати такий спосіб життя закохані Сашко та Олена почали разом. Більшу частину – це здоров'я своє, здоров'я майбутніх поколінь, це інтерес професіональний, опять-таки, це... Может быть, какой-то чужой опыт, который подсказал, что это, в принципе, очень хорошо и это полезно. Ну і також інтересувала морально-етична сторона вопросу. Як не дивно, першими вегетаріанські зміни в душі Олександра відчули саме тварини. Є таке общее мнение, що відказ вообще від животних продуктів, він міняє очень сильно меняет. Даже, наверное, можно было бы сказать, что кошка, которая дома живет, она в своем поведении, проявлении, она показывает, что она стала немного ближе ко мне. Найскладніше завдання під час переходу на вегетаріанство – знайти повноцінні замінники тих продуктів, від яких тепер довелося відмовитись. Найперше – білку, якого так багато в м'ясі. Його переважно замінюють бобовими – соєю, квасолею та похідними. А от з іншими стравами вже складніше. Ну, наприклад, випічка. Да? От, часто мене цікавило, як зробити вкусну випічку без яєць або без сливочного масла. Яйця заміняються бананами, наприклад. І ми вирішили спробувати і перевірити на собі усі принади рослиноїдства. У цьому нам і допоможе Олександр. Приготує свою улюблену вегетаріанську страву під назвою «Імпровізація». Для начала поставим варитися ріс, тому що йому варитися довго, а овочам жариться доволі таки швидко. Итак, рис закипает. В принципе, он должен вариться на небольшом огне. Злаки желательно брать, чтобы они были не шлифованные. В основной рацион вегетарианцев он должен, в принципе, состоять из злаков, и на втором месте должны идти бобовые. Поэтому в данном случае я использую спаржевую фасоль и горох с кукурузой. Здесь у меня тофу, это... соевый сыр, который уже давным-давно знаком, к нам пришел из Востока, он как раз и является в данном случае заменителем мяса. Существует такой неоправданный миф, что вегетарианцам будет довольно дорого. Это не совсем так, несмотря на то, что у нас зимой не очень много овощей, в принципе, наши производители успевают сделать хорошие заготовки по замороженным овощам. Кажуть, Сашко проводить вегетаріанську політику і серед своїх відвідувачів. Цікаво, чи багатьох із них вже навернув? Що ж, тепер уважно слідкуємо за нашою ведучою. Великий піст триватиме ще цілий місяць, тож у вас є прекрасна можливість спробувати себе у вегетаріанстві. А от чи присвячувати цьому все своє життя – вибір лише за вами. З вами була програма «Зроблено у Києві». Зустрінемося за тиждень.